Обшуки у гральних закладах міста. Що розповіли у прокуратурі? Чи встановлять світлофор на проспекті Гагаріна поряд із центром з поводження з тваринами? І у музеї археології Каразинського університету представили цьогорічні знахідки з київського золота. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Вітаю. У ході рейду гральними закладами на Харківщині зачинили два казино. Обшуки силовики проводили сьогодні вночі. Оперативні кадри опублікувала прокуратура Харківської області. Виламуємо двері тоді. Відчиняємо двері. Скоріше, так. Гральні заклади казино перевіряли у межах кримінального провадження. Його відкрили за фактом протиправного здійснення ігрової діяльності. Тепер прокуратура перевіряє, чи пов'язана діяльність закладів із правоохоронцями. Вчора ввечері, 19 грудня, була отримана оперативна інформація, що у двох закладах міста буде здійснюватися незаконна діяльність, пов'язана з гральним бізнесом, в ході якого будуть розігруватись крупна сума грошей. В ході вказаних слідчих дій були вилучені ігрове обладнання, документація, яка підтверджує здійснення вказаного незаконного виду діяльності. Сума обладнання не можу зараз сказати, тому що буде це питання з'ясовуватись у ході досудового розслідування. Конкретно про ці заклади невідомо було. Вони діяли, ці два заклади, в яких проводились обшуки, вони діяли конспіративно. Особам, які, скажімо так, з вулиці туди зайти неможливо було. Були дотримані заходи конспірації, були паролі конкретні, і постійні відвідувачі тільки могли там перебувати. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук сьогодні заявив, що уряд почав масову боротьбу з незаконним гральним бізнесом під виглядом державних лотерей. Нацполіції доручили перевірити усіх операторів держлотерей на дотримання закону про заборону грального бізнесу, а державній фіскальній службі організувати перевірки ліцензій. Гральний бізнес в Україні заборонили у 2009 році. Міністр МВС Арсен Аваков заявив закрити усі гральні заклади в Україні сьогодні до 4-ї вечора. Прокоментувати ситуацію у поліції обіцяли о 16:30. На цю годину анонсували брифінг. Що сказали та які їхні дії у подальшому, ми розкажемо у вечірньому випуску новин. Слухання у справі Геннадія Кернеса відклали через його стан здоров'я. Сьогодні Полтавський апеляційний суд перейшов до розгляду. По суті, Кернес брав участь у режимі відеоконференції з Харківського апеляційного суду. Двічі засідання переривали через поганий зв'язок. Коли прокурор Олександр Ганілов та потерпілий Сергій Ряполов зачитали свої апеляційні скарги, адвокати Кернеса попросили перенести слухання. Майже 4 години поспіль ми присутні в залі судового засідання в Харківському апеляційному суді. І з урахуванням стану здоров'я нашого зараз Кернеса, я з колегою затвердила питання про відкладення судового засідання на іншу дату. Суд відклав слухання справи до 31 січня. На наступний Кернес поїде до Полтави. Нагадаємо, справу стосовно Кернеса і двох його охоронців у серпні минулого року закрив суддя Київського районного суду Полтави Андрій Антонов. В ухвалі зазначалося, представники прокуратури не з'являлися на слухання 7 засідань поспіль. Суд розцінив це як бездіяльність. Прокуратура та потерпілий Сергій Ряполов подали апеляції. Справу почали слухати наново. Геннадія Кернеса і двох його охоронців звинувачують у викраденні та побитті двох учасників Харківського Євромайдану у січні 2014-го. Встановити світлофор біля центру поводження із тваринами просять його працівники. Це проспект Гагаріна, майже виїзд із міста. Наприкінці жовтня тут, на нерегульованому пішохідному переході, загинула співробітниця центру. Комунальники звернулися до мерії, просять убезпечити перехід. Чому у профільному департаменті міськради відмовили – далі у сюжеті. Водій встиг зреагувати і звернути на узбіччя. Він врізався у стовп, а не в мене. Тобто мені просто пощастило. На жаль, нашій Наталі так не пощастило. Ветеринар центру поводження з тваринами Наталія Мірінська пригадує, як цього літа ледь не потрапила під колеса машини на пішохідному переході поряд. Каже, місяць тому на цьому місці у аварії загинула прес-секретарка центру Наталя.
Ми неодноразово подавали прошення на установку світлофора. Ми неодноразово зверталися з проханням встановити світлофор, хоча б той, який буде з кнопочкою, який за потребою буде. Але нам відмовляли до сих пір. Ми знов подали звернення. Наразі чекаємо на відповідь. Це проспект Гагаріна, 358. На цьому місці суцільний потік машин в обидва боки. Водії не зупиняються, щоб пропустити пішоходів, розповіла ветеринар центру Євгенія Дроніна. Обично працюють ветвідділ до 6 часов. Зазвичай ветвідділ працює до 6 години. В темну частину доби ми просимо з жовтня по квітень, щоб ми працювали разом з адміністративним корпусом до пів на шосту, щоб була можливість перейти усім разом дорогу. До центру зі своєю кішкою прийшла пенсіонерка Любов Фодій. Ніколи не думала, що до такої степені тут. Ніколи не думала, що настільки тут складно перейти дорогу. Переходити довелось хвилин 20, а то і більше. Чекати, поки машини все-таки проїхали. Для того, щоб встановити світлофор на нерегульованому пішохідному переході, треба виміряти інтенсивність дорожнього руху та встановити, чи є небезпечною ця ділянка, говорить директор міського департаменту інфраструктури Сергій Дульфан. На запитання кореспондентів Суспільного, чи встановлюватимуть світлофор на проспекті Гагаріна 358, Дульфан відповідає, не зупиняючись. У нас говорять не люди, а говорить поліція. Установка світлофора по бажанню. У нас говорять не люди, а говорить поліція. Світлофори по бажанню не встановлюються. Є технічні вимоги до місць встановлення світлофорних об'єктів. Тому, коли ми закриємо усі питання, пов'язані з ліквідацією існуючих концентраторів дорожньо-транспортних пригод, тоді ми будемо розглядати інші місця для встановлення світлофорних об'єктів. Чоловічий туалет далі. Ви підете зі мною? Ні. Проханням встановити світлофор на цьому пішохідному переході до управління патрульної поліції ніхто не звертався. Про це розповіла речниця відомства Ангеліна Диська. Щоб дізнатися, скільки тут за останні 3 роки сталося ДТП, ми направили інформаційний запит до слідчого управління Нацполіції області. Про відповідь ми розповімо пізніше. Світлана Стеценко, Юлія Бондарова. Новини на Суспільному. Харків. Від сьогодні в обігу нова 5-гривнева монета та оновлена купюра у 50 гривень. Про це йдеться на сайті Національного банку України. Нові гроші поступово замінять купюри 5 та 50 гривень попередніх випусків. Так виглядають нові 5-гривневі монети. На них, як і на банкноті, зображений Богдан Хмельницький. У повідомленні йдеться, монета має дрібні елементи зображення, які важко буде підробити. Виготовили її із цинкового сплаву і вкрили нікелем. На оновленій 50-гривневій купюрі зображення Михайла Грушевського зміщено у центр банкноти. Раніше він був з правого боку. Кольорова гама та розміри купюри залишилися без змін зразка 2004 року. Нова банкнота більш захищена від попередньої, повідомляється на сайті. Грошима старого зразка і надалі можна розраховуватися, поки їх не виведуть з обігу. У планах Нацбанку залишити 6 номіналів банкнот та стільки ж номіналів монет. Близько 100 експонатів, серед яких скіфське золото, показали на новій виставці у Музеї археології в університеті Каразіна. Це експонати, які харківські археологи та студенти Каразінського університету розкопали цього року. Скіфське золото знайшли на Більському городищі, це територія Полтавської області. У цій експедиції брав участь науковий співробітник Музею археології Станіслав Задніков. Він говорить, усього знайшли близько 1000 артефактів. У цій залі найцікавіші. Речі, що відносяться до військового спорядження, було знайдено екінак, кінська збруя псалі з удилами, були знайдені вістеостріл, колчан. Також в іншому углу були знайдені декілька посудин, кам'яне блюдо, залишки шкіряної сумки з застібкою. В центрі було покладено, ймовірно, жінку. Цікаво те, що на жінці збереглися золоті прикраси. Унікальним є те, що ці прикраси збереглись інсіту, тобто вони не порушені. І детальніше про виставку дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Також читайте новини на сайті Суспільне медіа, і ми є у соцмережах у Фейсбук та у Телеграм-каналі.